Și я жителька України. На час війни і воєнних дій, які відбуваються в Україні, я змушена була зі своєю сім'єю, з мамою та братом переїхати на деякий час до Румунії, щоб зберегти себе і своє життя. В Україні тепер дуже погана ситуація, у нас йде повномасштабна війна. Агресор – Росія. Я дуже дякую волонтерам румунським, людям, які допомагають нашим людям на кордонах, забирають дітей і дають їм тимчасове житло і допомогу. Ми дуже дякуємо вам за таку підтримку. І я хочу побажати тим людям, які не змали змогу виїхати з України на час воєнних дій, триматися та вірити у те, що ми переможемо. Бо ми переможемо. Ми сама сильна нація в світі. І ми здолаємо всі труднощі і всі перешкоди. Вдома в мене залишилося дуже багато рідних. Бабусі, дідусі, брати та сестри, які змушені тепер ховатися і оберігати своє життя та життя своїх рідних. Я прошу зупинити це все. Нам не потрібна війна. Ми хочемо жити в мирі та спокої.